Dzień dobry wszystkim. Chyba gdzieś o pół roku temu było zarządzenie rektora Politechniki Lwowskiej o tym, żeby stworzyć helpdesk system dla niego. Ten system był sprojektowany tak, żeby można było różnym użytkownikom zadać pytanie, co chodzi o samą uczelnię, a także zapisać się na wizytę do samego rektora. І була створена група, де я був, входив в ту групу, і створили ми такий систем, і він зараз функціонує. Він був вміщений, лінк на цей систем був на стороні головної політехніки, і власне так виглядає в небесному таким кольорі, так виглядає цей систем. Użytkownicy можуть задати питання, і в найкрутшому часі відповідати на нє. Зараз цей систем лежить тільки на бібліотеці і оперує ним тільки бібліотека. Всі питання, що са зв'язані з учельню, надходять до бібліотеки, фактично до відділу інформатиків. І ми далі її опрацюємо і далі переказуємо ректорові люб іншим відділам. І якийсь час тому, при аналізі тих питань, побачили ми, що є певна категорія інформації, що є цікава użytkownikам, але не є презентована на сторонах інтернетових учельні, учельняних, в огулі учельняних. Наприклад, один з останніх таких питань було, що студент виїхав до Росії і згубив там диплом. Що мав зробити і які са можливості учельні, щоб поновити то? І та інформація не є нігде уділяна і не буде на стороні інтернетовій висвітляна. І втеди здецидували ми створити при бібліотеці віддільний систем, базу, так, база відзи учільняну, де можна було уміщити часть тих питань можливих, які не са презентовані на сторонах інтернетових учільні. Що воно дає в огулі? Воно дозволяє цей систем переаналізовувати, яка інформація є потрібна użytkownikам в огулі. Тут ході радше о самому учельні. Яку інформацію вони шукають? Понівач, ежелі вони не можуть знати інформацію на сторонах інтернетових, люб прийшли до учельні, втеди звертаємося вони до того систему і задаємо питання ректорові чи учельні. Плануємо, щоб мінімізувати цей час, який є виділяний, не виділяний, а мінімізувати час на пошуківання інформації użytkownikам. Якщо він згубив цей диплом, він просто не знає, доки він пусть і кого запитати. Якщо такі часті питання будуть уміщені в інтернеті, ми думаємо, що то буде Латвії самому użytkowniku. Также одним із цілей є популяризація учельні в інтернеті, понівач акцент тут є такий, щоб отворити університет перед użytkownikiem, що не маємо якихось таємниць перед ним, очевидно, там, якщо ходить в якусь сторону фінансову, то не уділяємо такої інформації. А також створити інструмент, який дозволяє створити ефективний менеджмент інформаційний, який є виповнений на тих сторонах. Також, як понімаєш, коли створюємо ми сторони інтернетової бібліотеки, бібліотека створює від свого імені і уміщаємо інформацію ту, яку бібліотека вважає за потрібне. Але, звичайно, не завжди та інформація, яка є потрібна użytkownikom, або їй трудно знайти в кінці, або вона не є уміщена в огулі. При створенні цієї бази відзи була така структура цієї бази відзи. То є частина наукова, яка питання са пов'язані з науковою діяльністю, бібліотекою, едукаційною, а також електронічні ресурси. То є віддільні такі елемент структури, понівач учельня має дуже велике електронічних ресурсів,
І праві навіть фактично ну, мало ужитковніку в Угулєві, які са ресурси, для чого вони са призначені. І са дуже велі питань, щоб якось ти всі ресурси скомпонувати, зінтегрувати в одну цілощ. І тут, власне, вистимпує цей систем. Ми вибрали таке програмування до реалізації. І зараз виповняємо. Виповня тільки бібліотека. І фактично тут ми маємо по одній стороні, тут ми маємо ту структуру, де можна знайти інформацію. Є поле вишуківарки. Тут є якісь новини останні, які можуть бути потрібні. І 10 найбільш актуальних відповідей люб питань, які були впроваджені до бази. Позостало 5 хвилин. Також час від часу аналізуємо статистики того систему, понеж хочемо відчити, чого ужитковніці шукають там. Цей проєкт ще не є офіційним ресурсом політехніки, він ще є на стадії тестування. І, власне, втеді, щоб ми могли якось локалізувати те питання, що са потрібні ужитковнікам. І тут і відать, що найбільше шукаємо бібліотеки, то є таке, ну, слово ключове, бібліотека, шукаємо в тій системі. І попросту їх то інтересує. Але не вім що. Щось о бібліотеці. Ну і фактично, на кінець, хотів би повідати, що цей проєкт створення бази відзи, ну, був, створення проєкту було під тим взглядом, функціонує по тим взглядом, що бібліотека традиційно завжди виступувала центром відзи учельні. Єжелі, ну, вона ма ресурси фізичні, електронічні, то чому цей проєкт не ма, ну, то цей проєкт також ма існіч в бібліотеці. То була така децизія зажондзання нашого проректорату. Дякую. Bardzo proszę, mamy czas na pytania. Proszę bardzo, jeśli Państwo chcecie pytać o ten system, wydaje się ciekawy dla biblioteki, to bardzo proszę. To ja mam pytanie takie pierwsze, Panie Andrzeju. Niech mi Pan powie tak, bo rozumiem, że ten system będzie, ta możliwość zadawania pytania będzie zarówno ze stron biblioteki, jak i stron głównych Politechniki, tak? I tu chcecie to posadzić. Систем дозволяє задати питання в угулі, якщо ході о не бази відзи, а тен helpdesk систем, то в угулі і у бібліотеці задавати питання, але от півроку не було жодного питання, що ходжу у діяльність бібліотеки. Сторона інтернетової бібліотеки також має певну форму, ну, спеціальну форму, де ужитковніці можуть задати питання, але також не задають питання. І втеді зміщилися ми в керунок учельні. Там дуже багато питань є. Чи то на сторонах учельні є посадовений цей пункт запитань, так? Так, то є віддільний такий ресурс, але лінк є на стороні учельняної. Чи систем розуміє питання, задане в язику натуральним? Чи не слово ключове, не, але розвинута фраза? Na przykład zgubiłem dyplom, gdzie mogę się zgłosić? Tutaj jest trochę problem z lokalizacją, ponieważ właśnie przy testowaniu w języku ukraińskim są problemy z wyszukiwaniem. No, myślę, że także będą z językiem polskim, ale nie ma problemu z językiem angielskim. Niektórzy są rzeczy takie, ale próbujemy kombinować to wszystko i takie są typowe. Jeżeli chodzi o jakieś takie słowa specyficzne, to próbujemy stawiać synonimy, no, takie podobne słowa do tego najtrudniejszego. Okay, dobrze. Jeżeli ktoś Państwa pytanie ma, bardzo proszę, mamy czas. Nie widzę, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie Panu jeszcze raz.